На подвір'ї Катерини Федюшкіної – руїни. Її обійстя, говорить жінка, під обстрілом російських військових було тричі. Востаннє – вчора, близько 22-ї. Такий от різкий звук, все посипалось, все впало. От, от так от. От розірвана, я не знаю, як вона називається, ця біда. Потім там от в будинку. В другому будинку. Після першого обстрілу, який стався на початку грудня, родина пані Катерини облаштувала під житло ось цю літню кухню. Зараз пошкоджена і вона. Це от ми поставили, думали, буржуєчку зробив вже ж зять. Уже там обоснувались помаленьку. Добре, що отсюди рано пішли. Врятував їх, розповідає господиня, підвал, в якому родина ховається від обстрілів. Це в 79-го року. Народжує моя дочка Катя, і це чоловік такий мені погріб зробив, називається молдавський варіант. Ходімте. 17-го, то воно було серед білого дня, і два рази стрільнуло. Раз ми якось так в коридор в будинку, а другий раз вийшли подумати, куди ж нам діватися. І в нас вилетіли двері тут же перед нами. От. І ми якось так... встигли сюди прибігти. На цій вулиці від нічного обстрілу пошкоджені і інші будинки. Сусідка Катерини зараз виїхала в інший район міста до брата. Вони утром приїхали сьогодні, теж тут обдивилися, що забрали собачок. Російські військові минулої доби гатили по приватним будинкам херсонців і в інших районах міста. Також обстріляли Шевченківський парк у середмісті. Одне із найулюбленіших місць відпочинку містян після нічного обстрілу має такий вигляд. Посічені уламками дерева, паркан та плитка. Частково зруйновані кафе та кіоски. Гатили з РЗСО, мінометів, артилерії, танків та БПЛА. Там Херсон, російська армія обстріляла 9 разів. Ворожі снаряди посіли в житлові будинки, як завжди, а також об'єкти інфраструктури. За інформацією обласної військової адміністрації, Херсонщину минулої доби російські військові обстріляли 75 разів. Під час одного з обстрілів у селі Бургунка Бориславського району загинула родина та поранені діти. Близько 10:30 був прильот у подвір'я, в якому знаходилася сім'я. На жаль, загинули батько і мати двох діточок, 10-річної дівчини та одного із хлопчиків. На сусідньому подвір'ї отримав поранення ще один хлопчик. Бабуся зазнала травм осколкових. Минулої доби внаслідок обстрілів загинуло троє людей, восьмеро поранені, серед них троє дітей, 8, 10 та 13 років, повідомив Толоконніков. Усі вони із Бургунки. Катерина Гончаренко, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.